Останнього разу він катався на велосипеді у дитинстві. Учасник АТО Максим Скорик з рідних Черкас нині прямує на двоколісному на Луганщину. І він один з небагатьох учасників всеукраїнського благодійного велопробігу «Захід-Схід». Бойових побратимів, які виїхали ще 16 липня з крайньої точки міста Чоп, неочікувано для себе теж підтримав. Коли приїхали в Черкаси хлопці, я, ну, звісно, я не міг стояти в стороні, приїхали, ну там, привіт. Взявся їм, показав трохи місто, розповів, показав те, що вважав за потрібним, і не витримав. Взяв, позичив велосипед і поїхав. Фактично тільки рюкзак та велосипед. Без усього зайвого Максим закликає відкривати для себе свою країну. Я не взяв те, що я завжди з собою брав на свій відпочинок. Це спальник, і ще щось я забув. І ложку, як завжди, я забув. Все решта при собі змінна форма. Літо дозволяє, ну, дозволяє подорожувати на легке. Можливо і легко, в принципі, ну, простій людині брати трьохколісний, двохколісний і подорожувати. Його друг та побратим, організатор велопробігу Костянтин Самчук, відомий пристрастю долати чималі відстані на велосипеді за межами України. Він так само рік був в АТО і вже там вирішив, щойно буде дембель, поїде із заходу знову на Луганщину велопробігом. В тих умовах кожен день цінен і кожен день ти. Каждый день может быть последним, поэтому не хотелось откладывать на год, там долго организовывать. Быстро собрались, быстро поехали. Вони спілкуються з волонтерами, учасниками АТО, просто з цікавими людьми. Ночувати у наметах їм довелося тільки першої ночі. Далі житло та все інше допомагають знайти спілки ветеранів АТО, небайдужі українці. Ми збираємо гроші для допомоги сім'ям загиблих в АТО, раненим і тим, хто пострадав во время бойових дій на Донбасі. Серед наших підшефних є сім'я Олександра Шишко, це боєць нашого 12-го батальйону, він був у моєму взводі, погиб чуть більше року назад, практично у мене на глазах. Гроші учасники велопробігу просять перераховувати на спеціальний рахунок. Уже зібрали 8 тисяч гривень. Слідкувати за переміщеннями благодійників можна на сайті та сторінках у Фейсбуці і ВКонтакті. Нині велосипедисти гостюють у Полтаві. До нас вони заїхали з сторони Кременчуга, Бутенки, Кабеляк і Полтава. У нас відпочинуть 2 дні і поїдуть далі на Харківську область. За цей час полтавці обіцяють гостям екскурсії містом та областю.